Хьюстон. Хьюстон, всім кусі привіт, замість Сабо. І це Gran Turismo 3 на PlayStation 2. Пробую писати одною рукою на Redmi 8 Note. Так. Ви уявіть собі, 2001 рік. PlayStation 2, подивіться, яка графіка. Ну, я перед цим записував відосики там Gran Turismo 4, вона 2005 року. А це Gran Turismo 3, і вона там пише 2001 рік. Представляєте? Давайте спробуємо просто зараз. Тріал Маун. О, оце гарно. Просто. Midfield Raceway. Ну, давай спробуємо. Просто спробуємо. Це клас. Пижик 206. А вон там пише, які тачки входять. Беклас, Аудюха, Селіка, Опель Спідстер, Аккорд, Кліо, Сівік, Акура, Купе RX-7, Аклас, NSX RX-7, Лансер Ево 7, Імпреза, Камаро, Корвет, Тоскан, Зондо. І ще є S-клас. Viper, Opel, Castrol, Supra, Denso, Raybrick, Castrol, Storm. Це якісь ці, от бачите, такі суперкари. Давай ап спробуємо. А от як тачки виглядають. NSX. Mazda RX-7. Це що таке? Skyline GTO. Так це із Need for Speed. З, як його? З Форсажа, хотів сказати. Lancer Evolution GSR. 3400S. Що це таке? Що це? Це Porsche чи що це? Не дуже втикаю, що це за тачка. Супра. Імпреза. Субарік. Камаро СС. Старенький Камаро СС? Корвет. О, давай Корвет попробуємо. Там ще є. А ні, нема. Автоматик. Рейсинг. Не знаю, спробую, як це одною рукою їхати, блін. Ну, така графуля в 2001 році. А як переключити цей? Відок. Ага. Погнав. Я одною рукою, якщо що? Блін. Одною рукою їду на контролері. Хто там казав мені? Чи тяжко управляти контролером? От я одною рукою їду лівою. Португалія! На PlayStation 2.
контролері. А одної знімаю рукою. Ну, в общем, якось так. Exit. А еще? Тут можна ще зберігати свої реплеї і так далі. Зберігати гонки. Все, народ, до зустрічі, бо вже рука болить. Всім пока-пока.